Гульнара Бекірова з нами на прямому зв'язку. Хайрлы акшамлар, Гульнара ханым. Алло. Алло, чуєте мене? Хайрлы акшамлар, да. Да, ми Да, отримали чую. інформацію про те, що в будинку вашому, де живуть 80-річні батьки, провели обшук. Розкажіть про це, як це було і що шукали. Ну, дивіться, по-перше, мамі 82 і батьки 84. Оці мої батьки, вони залишились, тому що я доглядаю за чоловіком, який вже 5 місяців знаходиться в Києві на лікуванні. От. Вони, ви знаєте, що ми виборювали свободу, вільне життя на своїй батьківщині. Ви знаєте, що з дня окупації з 2014 року це було кожного дня відбувався цей захист цілісності України. І кримськотатарський народ, який живе в Новоолексіївці, компактно проживає в Новоолексіївці, єдине місце це на Україні. І виборювали це право жити в вільній Україні. І поряд з кримськими татарами, українцями, проукраїнськими, які мешкали в анексованому Криму. Так? І тому оце, мабуть, наша така позиція була нашого етнічного району. Але останнім часом, це вже 50 днів, як іде така війна, тяжка війна, і до Новоолексіївки з першого дня в'їхали ці танки, і окупант зайшов на Генічний район. Але Гульнара ханым, от я поставлю запитання. Протягом місяця у нас з Генічеська працювала наша кореспондентка Надія Петриченко і вільно виходила в ефір, хоча ми переживали, що окупанти були в перші хвилини навіть, коли без супротиву танки пройшли аж до Мелітополя повз Генічеськ, і Генічеськ був окупований одразу, в перший день, 24-го зранку, в 5-й просто. І от певна кількість людей, ми пам'ятаємо ж і кримських татар, і українців з прапорами, які виходили в Генічеському районі. Це було просто незабутньо і якось вражаюче, коли є окупанти зі зброєю, з танками, з автоматами, з усією зброєю. Люди певний час трималися, але от раптом от зараз багато людей покидають. Що відбувається? Поясніть нам, тим, хто не розуміє і не всередині. Поясніть, будь ласка, можливо, якісь деталі змінюються, чого ми не відчуваємо, що там насувається таке страшне, чого ми просто не можемо відчути ззовні. На мою думку, це вже йде на нас тиск такий, розумієте? 6 квітня вже почалися такі, скажіть, будь ласка, такі наступи особисто на Новоолексіївку, на Генічеський район. Це було і Новотроїць, це було і Нижній Сірогожець, чужинці вже заходили, і вони йшли в Риково. Це теж наш Генічеський район. Вони якось кругом обходили. І ми чули, що і в Новотроїцьку забрали фермерів, там активістів, атовців, ОБД. Але в Новоолексіївку вони вже 6 квітня почалось поступово. Вони шукали козаків, потім атовців, забирали 1, 2, 3, 4. А сьогодні в 5:45 вони в'їхали в Новоолексіївку машинами і, як би сказати, окольцевали. Розумієте? Да, оточили. Пані Гуляна, хочеться зізнатися, якщо пам'ятаємо по Криму, багато брудних речей попервах робилося не російськими військовими, навіть не службістами, не ФСБ центром є, а руками такими, скажімо, кримінальними, напівкримінальними, підконтрольними, агентурними, різними там руками. Вагнерівці тут, Шеремета зі своїми тут, брати Мартояни тут, і взагалі не зрозуміло, хто тут. Що по Генічеську? Чи роблять все безпосередньо кадрові військові Російської Федерації, чи користаються так само місцевим криміналом, який теж бере участь? Щось по подробиці. Чи в Генічеському районі на Херсонщині від криміналу до святих всі громадяни України не допомагають і доводиться їм робити своїми руками? Що ви можете про це сказати?
Ви знаєте, ну, на жаль, що мене вже нема 20 днів, але декілька, я хотіла би сказати, що ні, це люди, які приїхали в військовій формі, от, ці люди, які не орієнтуються, от, не орієнтуються, тому що, ну, але у них же є вже і адреси, у них є вже і наші прізвища, знаєш, що, ну, десь яка йде інформація. Але люди, всі, які були, вони, от сьогодні мама каже, що був якийсь акцент, ну, російський акцент, але мені показалось, що це чи казахи були, чи казанські були, щось таке. Казахи, російськомовні. Ви маєте на увазі казахи, ну, як... Казахстан або казанські татари. Да. Ну, ні, казах, да. Ну, очі не було, тільки очі, а все закрите. Розумієте, вони були вдягнуті в маски, тільки очі, і говор руський такий. Розумієте? Говірка російська, така природня російська говірка. Тобто не та російська, яка притаманна українцям, коли на півдні багато гекання, шокання і всіх тих слів, які притаманні. Такого нема. Російський говор. Ну, от вони розумієте, калітка була закрита, так вони перейшли через сусідів, зламали забор, і це так на сітку, перепригнули і забігли до хати. От, і батько сказав, тихесенько, я відкрию, не бійте ті окна, не чи двері, я відкрию. Оце він відкрив, вони зайшли цими ж в хату і почали і все виворачувати, і книги, і речі, дивани піднімати, все. Ну, для батьків це був шок. У мами одразу серцевий такий напад такий став. От. Ну, це дуже страшні речі, що було, але ну так, щоб вони було, звісно, не наставляли на них, але задавали такі питання, а де вона працює. От. І мама, коли їй стало так погано, вона взяла телефон, хотіла ж телефонувати, давайте телефонуйте доньки. От, телефонуйте, давайте. І коли взяли телефон, вони самі мені зателефонували. Гульнара, я говорю, да, Гульнара. От. Це, так, ще раз, вам зателефонували окупанти? Да. Вот. Да, я говорю, Гульнара. Я говорю, а вы кто, с кем я говорю? Мы гости из будущего. Угу. Так, а вы где? Я говорю, ну я в Киеве, у меня муж больной. Не, ну то, что вы в Киеве, мы знаем. Вот, приезжайте сюда, руки в ноги и приезжайте. Я говорю, ну вы меня извините, у нас в среду запланирована операция. Вот, он говорит, ничего, там есть кому смотреть, а ты приезжай. Я говорю, хорошо, я вас услышала, хорошо. Ну так, а це у нас така була промова, 1 хвилиночка, все. Вони ще сказали, ти ж розумієш, що здесь твої родні. Я говорю, да, я поняла вас, хорошо, я приеду. Ну, от такий у нас був розговор. Оце так. Вони взяли, мама вже, вона каже, що дідусь бачив, що, каже, взяли якісь речі, були, скажіть, будь ласка, блокноти. Дідусь, ви маєте на увазі, дідусь – це батько Едема Бекірова, да? Він взяв якісь речі, для чого? Ні, це мати і багато років живе з нами дідусь, який він для нас вже рідний батько. Тобто це мої. Це ваші батьки? Да. Це ваші батьки були в будинку? Це мої батьки, да. Едема нема нікого. Пані Гульнара, давайте підсумуємо. Мало завжди це артикулювалося. Тиск на Едема Бекірова – це фактично тиск на українського держслужбовця, яким ви є багато років при різних головах Генічеської райдержадміністрації. Я правильно розумію? Так. Скажіть про це більше, так. Бо цей тиск відчувався завжди, навіть, скажімо, коли Генічеський район вважався підконтрольним Україною, але ми не розуміємо, наскільки це був складний регіон, де фактично російська агентура могла перевищувати кількість свідомих проукраїнських громадян, просто які не розуміли, що відбувається навколо. Можемо про це більше поговорити?
Ви знаєте, я хотіла би сказати, що ми з моменту 2014 року відстоювали кожний метр нашої землі, починаючи з Чонгара. І ви це пам'ятаєте. І ми, ворог, який питався зайти на Чонгар, ми його вивели з Салькова до Чонгара і до Перешейка, от там, де вже КПВВ. Вони вже заходили, вони вже в 2014 році ходили по Чонгару, розумієте? От. Але Генічеський район відстоював кожний метр, і протягом цих 8 років все одно захищали свої землі, захищали свій народ, захищали і мали проукраїнську позицію. Дякую. Це була Гульнара Бекірова, яку ми називаємо Гульнара Бекірова Альдінова, яка є заступницею голови Генічеської районної державної адміністрації впродовж всіх років повоєнної, скажімо, післяокупаційного Криму і довоєнного Криму і наразі. І затримання свого часу, арешт, ув'язнення її чоловіка з інвалідністю Едема Бекірова. Це був початок відвертого тиску на людину в Генічеському районі, бо агентури російської навіть у владі районного рівня всі ці роки було чимало. І Едема Бекірова повернули лише в тій групі великого обміну, який відбувся за Зеленського, коли Олега Сенцова і 24 українських моряка поверталися до України. І от зараз ми бачимо, як окупанти на 50-й день, такий ювілей їхньої окупації півдня, Генічеської, зокрема, вони проводять обшук будинку Едема Бекірова, намагаючись далі тиснути в будинок, де живуть 80-річні батьки. Але, знаєте, це зовсім не шокує. Після цих зґвалтувань дітей, вбивств жінок і масових воєнних злочинів, які відбулися в Бучі, Гостомелі, Ірпіні і Бордянці на Київщині, ми ще багато чого не знаємо про Маріуполь і Чернігів. Дивуватися тому, що вони роблять на Херсонщині, це фактично поки що вегетаріанство. Вегетаріанство, яке теж заслуговує на те, щоб називатися воєнним злочином і отримати рішення трибуналів свого часу на кожного, хто взяв участь в тиску на людей в понад 80 років і проведенні незаконних обшуків. Дякую вам за те, що приєдналися до нашого ефіру.